ваше гасло? Молодці. Тепер зараз йдемо на молитву. Спочатку виходять червоні. Червона команда. Всі по двоє. Виходимо червоні спочатку. Капітани, аніматори, організатори, сказати дуже приємне слово на завершення сьогоднішнього дня. Тобто оголосити перше, друге, третє місце. Я вам хочу наперед сказати, що ні третє, ні друге місце абсолютно воно не є гіршим, чим перше. Абсолютно. І ми не будемо розглядати і ви, і ваші батьки тут присутні, що хтось був кращий, а хтось був гірший. Це просто є такі правила. От і все, вам треба просто це прийняти. А так всі були активними. Всі, я надіюся, що провели добрий час завдяки аніматорам, які з вами займалися ті всі дні. І хоча погода не зовсім була для нас погожою, але ми мали чим зайнятися, в нас було багато різноманітних ігор, майстер-класів, банців і цікавих зустрічей. Цікаво вам було? Так! Ну, теж добре. На слідуючий рік зустрічаємося? Так! О, значить, я вам вірю. Отже, перед тим, як я оголошу переможця, ви, крім свого хорошого настрою, маєте ще підготувати що? Долоньки. І дуже гарно плескати один на одному. Добре? О, мініки. Добре. Сьогодні на нас ще чекає ватра. На нас ще чекає дуже такий гарний, красивий банс, який ми притримали на сьогоднішній день. І ви будете разом з своїми аніматорами його танцювати. Хто був минулого року, то знає, який гарний, такий красивий, де можуть танцювати і разом ваші батьки. І має він назву яку, якщо знаєте? Королівський банс. Коли ми будемо танцювати парами, ми будемо всі разом, всі три команди разом з вами танцювати. Будемо? Отже, першу на цю сцену я запрошу команду, яка за результатами голосування, за результатами журі зайняла третє місце. Бали були практично однакові у всіх командах. Ви всі були активними, ви всі були дружніми, вмілими. Але декого трошечки підводила поведінка. Ви знаєте кого? Знаєте? Знаєте. Мені дуже сподобалися ваші вміння, які ви здобули тут, тому що я щоразу наблюдаючи за вами, як ви танцюєте, чи як ви себе поводите в іграх, все ж таки чогось навчилися, і не дарма аніматори були разом з вами, і вчилися так само від вас, якими треба бути. Я запрошую команду, яка зараз вийде на цю сцену, щоб отримати кубок табору, який залишиться в нашому народному домі. А всі ваші відзнаки, ті ваші всі галстучки,
які ви маєте, вони залишаться вам на пам'ять про цей табір. Хороша новина. А де ваші оплески? Ще на вас чекає фуршетний стіл, який вже там накритий. В нашому народному домі ми хотіли зробити на вулиці, але самі розумієте, що трошки жарко. Я запрошую на цю сцену команду червоних. Ми з вами домовлялися, що ви будете тільки зустрічати оплесками. Оплески, оплески, батьки, так само ваші оплески потрібні. Ця команда, в якій є дітки особливі, які трошки інакші, але вони такі безпосередні, щирі і справжні, як і всі. Ця команда дісталася капітану Яні Сидор, ваші оплески. Тому що насправді було непросто, і все те, що ми бачили, пантоміми за біблійними сюжетами. Третє місце. Де є кубок? Є, а вже є. Я не замітила, перепрошую. Ми зараз сфотографуємося всі дружні. Добре, я схожу. Переможця табору «Веселі канікули з Богом» і кубок вручається команді безпосередніх, активних, творчих, несамовитих і дуже голосних діток, які голосніше всіх могли сказати своє гасло, які голосніше всіх могли сказати свою назву. Назва дуже лагідна, красива, тому що вона схожа на сонечко. Друге місце присуджується команді жовтих. Я запрошую вас на цю сцену. Прошу. Оплески, оплески, всі підтримують. Так, молодці. Наперед, наперед. Капітан команди Іванка, покажи всім, що ти капітан команди. Яка завдяки своїм аніматорам і капітанам, і своїм вмінням та здібностям показала неабиякий результат. Отже, перше місце «Веселих канікул з Богом» 2018 року присуджується команді «Синік». Прошу на цю сцену. Капітан команди Орест Притула і аніматори Яна Гішта, Мар'яна Записова, дівчина зі Стрия до нас приєдналася, і Богдан також. Швиденько розійшлися для фотографій. Швидко, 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 швидко. Швиденько. Ми не розходимось нікуди після синіх фотографій синіх. Thank you.
Made in the Canada Bones with the Bill Metal Tons of a kid. No, the stone is off the scene. Крапива теж полізна. Там крапива? Ні, там жарко. А, жарко.